Вітаю вас в ефірі програми «Час реформ». Сьогодні говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання. Гостем студії є заступник директора обласного інституту післядипломної освіти з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк. Вітаю вас, пане Юрію. З 4 січня розпочалася реєстрація на основне ЗНО. Скільки вже зареєструвалося абітурієнтів і які особливості цьогорічної реєстрації на основне ЗНО? Поки що ми інформації про кількість зареєстрованих на ЗНО цього року не маємо. Так як реєстрація розпочалася, вона ділиться на два етапи. І якщо частина наших учасників вже зареєстровані, то їхні документи або в дорозі, або, скажімо, в поштовому відділенні у місті Івано-Франківську, де розміщений регіональний центр оцінювання якості освіти. Але найближчим часом така інформація поступить. Орієнтовно в 20-х числах січня ми вже будемо мати відповідну статистику реєстрації, і вона щогодини, щодня буде оновлена, і таким чином до 5 березня ми плануємо зареєструвати приблизно в межах 7 тисяч абітурієнтів. Такі прогнози на 2013 рік. Поясніть нашим абітурієнтам, як зареєструватися. Які етапи? Ми попередньо провели нараду з питань реєстрації з нашими представниками у районах і видали їм диски з програмою реєстрації. На 4 січня вони мали цю програму реєстрації роздати по навчальних закладах, і таким чином за допомогою цієї програми можна зареєструватися. Щодо особливостей реєстрації, то вона ідентична минулорічній, але оскільки минулого року був один контингент учасників, в цьому році він зовсім інший, тому для них це вперше. Так от, щоб зареєструватися, потрібно в першу чергу, і в нас така рекомендація, з'ясувати у вищому навчальному закладі, в який планує вступити той чи інший учасник. А хочу наголосити, що можна обрати 5 вищих навчальних закладів, таке право дається. Так от, потрібно з'ясувати перелік предметів, тому що умовою реєстрації є вказати перелік предметів. В цьому році, як і в попередньому, можна максимально зареєструватися на 4 навчальні предмети. З них українська мова і література обов'язково, ну і з того переліку ще 10 навчальних предметів можна вибрати ще 3. З іноземних мов з переліку 4 можна вибрати також лише одну. Або англійську, або німецьку, чи французьку, чи іспанську. От так коротко про вступ. Далі потрібно працювати з програмою реєстрації. Програма реєстрації не складна у користуванні, так як вона розрахована на того, хто добре володіє комп'ютером, так і того, хто з ним на рівні такого користувача. Можна сказати, що щоб зареєструвати, роздрукувати заяву реєстраційну картку, потрібно внести певні свої дані, зокрема, домашню адресу, перелік предметів, вказати у переліку предметів, чи потрібно переклад на мови національних меншин. І, роздрукувавши цю заяву, реєстраційну картку, потрібно ще власноручно написати заяву на ній і внести своє прізвище, ім'я по батькові та паспортні дані. До заяви реєстраційної картки потрібно ще додати довідку зі школи. Це для тих абітурієнтів, які ще навчаються в 11 класі. Якщо вони вже закінчили школи в попередні роки, то їм потрібно копію атестата про повну загальну середню освіту. І ще один документ – це копія паспорта або свідоцтва про народження. У нас є категорія учасників тестування, яким станом на 1 вересня 2012 року вже виповнилося 16 років, то для них обов'язково паспорт. Хто має після 1 вересня 2012 року виповнюється 16 років, то там, якщо є паспорт, буде по паспорту, якщо немає, то можна по свідоцтву про народження реєструвати. Так от, копія цього чи іншого документа також потрібна. Потрібно дві фотокартки ідентичні і її вклеїти у відповідні місця заяви реєстраційної картки.
Разом із друкуванням цієї заяви реєстраційної картки буде ще роздруковано контрольно-реєстраційний лист, в якому буде опис вкладення, буде номер відповідного документа, а саме заяви реєстраційної картки, щоб потім відслідкувати, як цей лист буде надходити до регіонального центру. Відправити це все рекомендованим листом на адресу, яка також вказана у цих документах. І разом з цими ще документами друкується така пам'ятка про те, як заповнити цю заяву, реєстраційну картку. Маючи весь цей комплект документів, потрібно їх відправити до вказаного регіонального центру і протягом 2 тижнів чекати на відповідь. Якщо всі дані про себе абітурієнт вказав правильно, чітко, без помилок, то він буде зареєстрований і на домашню адресу йому надійде сертифікат, а також знайде інформаційний бюлетень зовнішнє незалежне оцінювання 2013 і таким чином там буде прописано всі правила, як відбуватиметься тестування у 2013 році. Реєстрація триватиме до 5 березня, так? Реєстрація триватиме до 5 березня, тому протягом того часу, якщо виникнуть потреби в зміні даних, зокрема переліку навчальних предметів, можна перереєструватися. Можна перереєструватися, крім того, ще і після 5 березня протягом 2 тижнів, але не пізніше. Таким самим способом насилати всі документи, але треба вкласти у конверт ще сертифікат старий, він буде анульований, і на то місце йому буде надіслано новий сертифікат. Які особливості цьогорічного тестування 2013, враховуючи попередні роки, якісь, можливо, були проблеми, чи будуть вони враховані в цьому році? Система тестування щороку вдосконалюється, ми набираємо досвіду, вдосконалюються і самі тестові завдання, вдосконалюється процедура проведення тестування. То одним із таких нововведень є те, що на окремі навчальні поміняна характеристика окремих тестових завдань з предметів. Так. Ну, зокрема, з фізики із 36 завдань залишилося 34 завдання. Тобто зменшилася кількість завдань, хоча кількість часу залишилася та сама – 180 хвилин. Крім того, зменшилася кількість тих завдань в комплексі тестового зошита, які є завданнями з вибором однієї правильної відповіді. Таким чином унеможливлюється вгадування правильної чи неправильної відповіді. Натомість збільшується кількість завдань, відкритих тестових завдань з короткою відповіді. Тому, скажімо, з предмету фізика потрібно справді розв'язати задачу, щоб прийти до правильної відповіді. Є особливості перевірки. Змінено частково процедуру перевірки відкритої форми тестових завдань як з іноземних мов, так з української мови і так і з російської мови. Ну, ми в Тернополі перевіряємо лише українську мову і англійську мову традиційно. Будемо опрацьовувати ці матеріали вже безпосередньо з екзаменаторами під час їхнього навчання, підготовки до перевірки відкритої форми тестових завдань, орієнтовно в травні місяці. Але такі зміни є, вони не стосуються безпосередньо абітурієнтів, але вони стосуються вчителів, які будуть перевіряти. Це зв'язано з тим, щоб підвищити якість перевірки відкритої форми тестових завдань з української мови, іноземної мови і російської мови, звичайно, що на користь самих учасників тестування. Минулого року абітурієнти скаржили, що було багато помилок граматичних, орфографічних у самих тестах, написанні тестів, варіантів схожі давали варіантів. Чи враховані цього року? Чи ви можете про це сказати? Я можу це частково підтвердити, так як були певні помилки, але були помилки скоріше в перекладі. Бо в нас частина, так, в нас була частина, так, в нас була частина учасників тестування, які обирали мовою тестування, скажімо, російську мову. І переклад з української на російську тесту з фізики, чи з біології, чи з хімії був дещо некоректний. В цьому році є таке нововведення, що
не будуть давати зошит з українською, з текстом українською мовою, а тільки з текстом тою мовою, яка визначена під час реєстрації. Ну, скажімо, математику учасник тестування вибрав російською мовою, то ми в минулих роках давали йому зошит і з українською мовою, і з російською мовою, перекладом. А в цьому році буде тільки російською мовою. Тому, можливо, ми тут дещо змінимо. Ну, зв'язано, ці помилки зв'язано з тим, що була певна поспішність в минулому році з початком проведення тестування, адже воно відбувалося на місяць скоріше практично, і тому потрібно було більше часу на вичитку самих завдань. Ну, а враховуємо і те, що все-таки в нас є певне обмеження доступу до змісту тестових завдань. Дуже невелика кількість людей знає цю інформацію, і через це, напевно, були такі проблеми. Будемо вірити, що в цьому році таких проблем не буде. Я би ще хотів нагадати про те, що ми в минулому році застосовували під час зовнішнього оцінювання металодетектори, і в цьому році це вже офіційно визначено в наших правилах, і це зв'язано з тим, що ми все-таки будемо боротися з тими шпаргалками, підказками, технічними засобами, які використовуються, на жаль, під час зовнішнього оцінювання. Не масово, але разом з тим вони є. У нас були такі факти, близько 10-11 фактів по всіх тестуваннях в області. І прикро, коли потрібно видаляти учасника тестування з аудиторії, а це його доля, це його майбутнє, це його вступна кампанія. Не хотіло би це, звичайно, але є обов'язки, є правила, є права учасника тестування, всі вони мають бути дотримані, як і права, так і обов'язки. Які найпопулярніші, якщо ви можете сказати, сьогодні предмети серед абітурієнтів? Ті ж і до гуманітарних чи до таких технічних? Ви знаєте, по-різному. За статистикою реєстрації на пробне тестування можемо сказати, що все-таки найбільше це українська мова, література обирається предметом тестування, так як це є практично основний предмет. І надзвичайно багато учасників, я би так сказав, половина і друга половина їх – це математика та історія України. Тому тут і технічна, і природнича, і математична, і гуманітарна. Багато досить абітурієнтів обирають географію, іноземну мову, і багато обирають біологію, ну, менше хімію. Ну, і зовсім мало непопулярні, можна так сказати, іноземні мови, такі як німецька, французька. Ну, є в нас декілька завжди абітурієнтів, які обирають іспанську мову, оскільки є діти, які навчалися в школах Іспанії і сьогодні приїжджають в Україну і тут складають тест цієї мови, ми її в області не вивчаємо. Цього року, за вашими прогнозами, скільки буде учасників ЗНО? І, завершуючи нашу програму, які ви можете дати їм рекомендації, настанови? Орієнтовна кількість абітурієнтів, бо основна маса абітурієнтів – це буде учасники тестування, це учні загальноосвітньої шкіл, випускники 11 класу. Їх відсоток у загальній кількості понад 70, так можна сказати, а то й більше. Ми орієнтуємося на межах 7 тисяч і трошки більше, можливо, до 7,5 тисяч. Більше просто фізично ми не будемо мати абітурієнтів. Які настанови можна їм дати? Ну, найперше, це те, що тестування відбудеться вже після закінчення навчального року, тому побажати хотілося їм успішно скласти і державну підсумкову атестацію, закінчити спокійно навчальний рік і готуватися до зовнішнього оцінювання, попитати своїх попередників, як це відбувалося, не надіятися на якісь чуда не буде, готуватися, і своїми знаннями можна отримати хороший результат і за свої знання вступити в престижний вищий навчальний заклад, в тому числі на державну форму навчання, чого я і бажаю нашим абітурієнтам. Дякую за розмову. Нагадаю, ми говорили про зовнішнє незалежне оцінювання. На все добре.